куточок, де живуть унікальні тварини, є у Хуському селі Горінчеві. Тут на одному подвір'ї добре вживаються екзотичні та свійські птахи. Дикі качки, цесарки, індики. Та окраса цієї дивокомпанії – павичі. Оце золотиста брама, то пепельна брама, біла брама, темно-коричнева брама. Це індючки такі спеціальні. Дуже цікаво спостерігати шлюбний танець павича перед самкою. Змахуючи крилами, він віялом розпускає хвіст. Ага. От тоді він розпускає хвіст, коли прибавлює. Скільки вас? Він ще трясе. От який класний. Однак найбільший і найвищий птах серед цього пернатого царства – олівія. Африканський страус – невибагливий у їжі. Ми то ж саме, комбікорма даємо, даємо їй водички, много п'є, вона любить води пити, даємо їй кальцій, треба, щоб в неї були кальції. Угу. От. Скільки олівії років? Їй 5 років, угу. От, вона вже несеться. Олівія, на відміну від інших страусів, досить товариська з людьми. Вона навіть, мені кажеться, що вона розуміє те, що я з нею розмовляю. Мікрофон не можна. Поруч із птахами живуть і граціозні косулі. Зазвичай ці тварини дуже полохливі та бояться людей. Однак маленьких оленів, які живуть на фермі пана Василя, можна навіть погодувати з руки і погладити. Хорошенький, такий красивий. Як його звати? Борис. А що ще вони їдять? Теж пшеницю. Вони їдять те, що в дикій природі. Угу. Пасовище, травичку суху. Ну, ми їх зараз підкормлюємо, даємо їм комбікорма, кукурудзу, пшеницю. В зимі вони в теплі зимують, ми їх спеціально там є це, і кормимо, і то все, щоб вони перезимували в хороших умовах, готові до лісу. Якщо щось треба буде, ми їх випускаємо, гуляють. Да. Чоловік розповідає, іноді до нього привозять тварини, які постраждали від браконьєрів. Тут їх лікують та виходжують, а потім відпускають на волю. Потрапила десь в якесь це, що там чи ножку підвернула, чи ще щось. Ну, я їх беру тут, ми їх спеціально так реабілітуємо, ветеринарний врач їх оглядає, дивимося, і вони собі тут виживають. На екологічній фермі живуть буйволи. Ці тварини занесені до Червоної книги. І хоча їхньою батьківщиною вважається Індія, вони добре прижилися на Закарпатті. Карпатські буйволи є нащадками диких індійських буйволів. Зараз у стаді 18 самок, двоє великих самців та малий рембо. Фактично, заведені з Індії, але ми гордо можемо говорити, що це є карпатський буйвол, тому що він привитий, можна сказати, століття тому назад у нас на Закарпатті. Приведений він чисто із-за молока, молоко дуже полезне. Річний надій однієї самки буйвола складає 2000 літрів молока. Воно містить 8% жиру і перевершує коров'яче за вмістом білка. Молоко, окрім того, що корисне, ще й надзвичайно смачне. З нього тут роблять сир, масло, кефір. Також буйволяче молоко додають у різні страви. Жирність молока від 8 до 12%. Хоча дивіться, при такій великій жирності воно зовсім не містить ні козеїну, ні холестерину. Є дієтичне молочко. Породу карпатського буйвола намагаються зберегти та відродити, тож цілком можливо, що наступного року буйволяче стадо стане ще більшим.